Jak uczyć się polskiego? Jednym z najlepszych sposobów jest nauczanie z podcastów. Ucząc się języka, trzeba jak najwięcej słuchać. Ale jak to zrobić, żeby nauka była skuteczna? Nie ma czegoś takiego jak jedna magiczna metoda nauki. Każda metoda jest dobra, jeśli tylko pasuje Tobie i jeśli jest skuteczna. Zaraz pokażę jeden naprawdę skuteczny sposób pracy z podcastami. Przypomnę tylko dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, słuchajcie tego, co Was interesuje. Ja na przykład słucham wszystkiego, co związane z podróżami, z pieniędzmi i nauką języków obcych, oczywiście. Ale Wy może wolicie słuchać podcastów o ekonomii, o modzie albo o prowadzeniu własnej firmy, nie wiem. По-друге, вибирайте то, що є для вас одробіне затрудне. Якщо будете слухати на грань, в яких розумієте дословно все, то не буде то для вас визвання, і ваш польський не буде ще розвіяч. Подносьте собі попшечки, але знайте рівноваги. Не може бути ані за латво, ані за трудно. Номер 1. Слухайте вибраного подкасту так попросту – Dla przyjemności. Nie musicie robić nic więcej. Po prostu pobierzcie plik MP3 na swój telefon. załóżcie słuchawki i słuchajcie. Bez żadnej presji. Bez konkretnego celu. Słuchajcie po to, żeby dowiedzieć się czegoś ciekawego na dany temat. Tylko i aż tyle. Numer 2. Słuchajcie jednego podcastu kilka razy. Większość osób mówi, że to nudne słuchać dwa albo trzy razy tego samego. Jednak ta metoda jest bardzo skuteczna. Za drugim albo trzecim razem zaczynamy wyłapywać więcej słów i struktur, i to wszystko zaczyna układać się w głowie. Numer 3. Po wysłuchaniu podcastu posłuchajcie go jeszcze raz. але тим разом єдночасно читають транскрипції. Це важливо. Перше слухання повинно бути без транскрипції, а доперу друге з транскрипцією. Варто теж зазначити собі кольором лоб під кришленням, ружне або трудне сувка, вираження чи навіть ціле здання. Номер 4. Вибіжте собі фрагмент якогось подкасту 10-15 минут. Слухайте подкасту і старайтеся повтажити на голос за спікером. По раз перше можете спойжити в текст, якщо маєте текст, а по раз другі слухайте і спробуйте повтажити за спікером без тексту. Номер 5. В тракті слухання люб по вислуханню зробче собі нотатки тій нотатці відповідає на кілька конкретних питань. Що то за награння? З які сторони? Хто з ким розмовляв? О чим є то награння? На які темат? Чого цікавого можна ще з того награння довідати? Що було для мене нове, інтересуюче? Що мені заскучило, здивило? Що мені ще не подобало? Тури фрагмент був нудний і для чого? як оценям спосіб мовлення даної особи, чи латво було міти особи зрозуміти? які словка були для мене нові, але можна було ще домишлять їх значення. Кому може полечити цей подкаст? Кого може заінтересувати? Що з цього награння може однієш до себе, до своєго життя? На повище питання – Możecie odpowiedzieć pisemnie w swoim zeszycie albo ustnie, nagrywając się na dyktafon. Jeśli uczycie się z nauczycielem, to możecie na ten temat porozmawiać podczas lekcji. Może zdziwiło Was, że nie wspominałam o pracy ze słownikiem. To dlatego, że podczas słuchania nie musicie rozumieć każdego słowa i zrozumienie wszystkiego nie jest najważniejsze. Може, чи вражі потреби справді словка в словнику, але не скупяйте ще на тим збит моцно. Ходжі пшеде всім о то, щоб як наймоцні і як найчайніші занужать в язику. Якщо бендєте слухати регулярні, то ефекти побачите по кілька тигоднях, а навіть днях.